Сьогодні після 4-ї години ранку каретою швидкої медичної допомоги до закладу була доставлена 14-річна дівчинка в вкрай важкому стані. Травматичний шок, пов'язаний із травмою грудної клітки, проникаючим пораненням, множинні міновибухові травми верхніх кінцівок і та нижньої кінцівки. Травматичний шок, я вже сказала, відразу з приймального відділення дитина взята до операційної. Лікарі оперували близько 4 годин. Після цього дитина наразі переведена до реанімаційного відділення. Стан дитини залишається вкрай важкий. Лікарі борються за її життя.